кожен обирає сам, що йому робити, ховатися від служби чи йти служити. Я вам так без подробиць скажу, у мене була подвійна броня від мобілізації на військову службу. Я відмовився від обох, підписав контракт і пішов служити. І вважаю, що сьогодні пріоритет вступив в університети і допомога має йти дітям наших героїв, і дітям, особливо дітям загиблих захисників України. От вони сьогодні мають йти в університети вступати, держава має виділяти бюджетні безоплатні місця, віддавати таким чином шану їхнім батькам, які ціною власного життя зупинили ворога або і виганяли його за межі України.